Україні стартував новий сезон конкурсу «Бізнес-ідеї роби своє» від благодійного фонду МХП «Громаді». На конкурс можуть подаватись ветерани, військові або родини військових, підприємці, які вже мають готовий бізнес, підприємці, чий бізнес постраждав через війну, люди, які планують почати новий бізнес. Сума одного гранту від 100 тисяч гривень. Загалом за два роки останні ми підтримали більше як 150 бізнес-ідей. І інвестували, я впевнена, можна так говорити, більше як 18 мільйонів гривень в цих переможців. Це були дуже різні ідеї. Ну, якщо так взяти на першому місці, це крафтове виробництво продукції, харчування. Друге місце – це сервіси в громадах. І третє місце – це різні освітні простори. Також є інші бізнес-ідеї, пов'язані із енергобезпекою, із таким якимись будівельними матеріалами. Власне, кожен бізнес, який ми підтримали, він наповнює місцевий бюджет, він надає робочі місця. І окрім того, що вони створюють і продають цю продукцію, вони ще є волонтерами, або допомагають ЗСУ, або донатять, і для нас це дуже важливо. Частиною переможців є ветерани та їхні родини. Цьогоріч в благодійному фонді МХП «Громаді» планують підтримати не менше 70 проєктів у 13 областях. З нагоди старту конкурсу організатори влаштували презентацію в кулінарному центрі МХП. Це соціальна інвестиція, і ми не можемо сказати, що ми точно хочемо такого результату, тому що це питання культури не одного навіть десятиліття. Але цим конкурсом ми розвиваємо спроможність в громадах, ми розвиваємо активність, ми розвиваємо бажання ризикувати і бути активним у своєму житті. Бізнес – це така основна точка, показник в громаді, який показує, що громада жива. Тому що люди з бізнес-підходом, вони розумні, вони творчі, вони створюють нові цінності. Географія конкурсу – 13 областей України. Як показали попередні роки, така підтримка важлива як для початку власної справи, так і для її розвитку. На конкурс подають заявки крафтові виробники, маленькі бізнеси та ініціативні громадяни. Окрім коштів на реалізацію проєктів, вони отримують підтримку ідей та можливість спілкуватись з досвідченими менеджерами благодійного фонду МХП «Громаді». Наприклад, наймолодшому переможцю тогорічного конкурсу Дмитру Гриню з Ладижина, що на Вінниччині, 25 років. Він розвиває власний полуничний бізнес «Трубері». Як тільки почалася війна, я захотів займатися чимось своїм. Так як я до війни їздив на практику від університету за кордон, в основному це були теплиці і догляд та збор за полуницю. Я вирішив, що так як я вже знаю цю справу, це для мене близько. Тому побудував у 2022 році перших своїх дві теплиці на 1200 саджанців. Потім я захотів розвивати свій масштаб, тому шукав, де залучити гроші в свій бізнес. Одним з напрямків це був міська рада. Я ходив до них. Там теж я узнав, що мають розігрувати грантові кошти. Але мені підсказали, що є такий фонд МХП «Громаді». Є навіть офіс в нашому місті. Тому я пішов в офіс, де мені підсказали, як подати заявку, як її оформити. Не склало ніяких, скажімо так, важких зусиль, щоб податися на грант. Дмитро розповідає, що не боїться розвивати бізнес під час війни та планує це робити. Його покупцями є різні люди, які дбають про своє здоров'я, адже у вирощуванні полуниці використовуються тільки органічні добрива. У 2023 році на Вінниччині було визначено 19 проєктів переможців конкурсу «Роби своє». Серед них проєкти освітні, медичні, у сфері послуг, виробництві швейної продукції, перукарня та інші. Так, в нас додаткові зміни, які відбуваються, це у нас обов'язкове співфінансування наших учасників, щоб були не менше 100% від заявленої суми, що вони просять. Додатково у нас пріоритетно в цьому році це
саме ветерани та їхні родини, щоб вони подавались. Тут найважливіше займатися улюбленою справою, бо ми шукаємо бізнес, який людина буде просто хотіти їх робити. І тут якраз ви коли бачили наших переможців, тобто вони фанати своєї справи. Ми закликаємо знайти побільше людей таких, які вірять у себе, вірять в свою ідею, хочуть її реалізувати.